Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Київ FM. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні в мене в студії мій улюблений дует, і не тільки мій улюблений дует моєї мами, яка приїжджала в Київ і спеціально ходила слухати цих хлопців. Павло Фрумін та Стас Галидюк. Привіт вам, хлопці. Добрий вечір. Привіт. Рада вас знову бачити в цій студії, і завжди, коли ви приходите, це такий чіл, ми спілкуємось по душам, мені приємно послухати музику. Це завжди дуже класно, але сьогодні ми з вами зустрілись не просто так, у вас там супер інфопривід, і я пропоную з цього одразу почати. Розказуйте. Так, сьогодні в нас є дуже такий важливий привід. Це наш великий сольний концерт. Ми будемо цієї п'ятниці, 1 жовтня, весь світ святкує Міжнародний день музики. І саме до цієї дати ми ще на початку травня вирішили зробити великий сольний концерт. Ми його робимо в будинку актора київському, який знаходиться в історичному центрі Києва. Так що ми всіх запрошуємо, будемо всіх раді бачити. Це буде, мені здається, буде дуже крутий осінній концерт. Клас, звучить, ну прямо, ну так, ну дуже кльово. Що підготували до концерту? Чого варто очікувати? Ну, я ще раз скажу. Ми завжди до концерту, саме програму, в нас є абсолютно чітко, з чого ми починаємо, чим ми закінчуємо. А сам концерт, він як тече, він все залежить від атмосфери, від глядача, від нашого настрою, від їх настрою. Але саме побажання до цього концерту, ну, якщо чесно, є бажання зробити якийсь такий, ну, такий густий, драматичний концерт. Ми не будемо робити антракт, ми будемо робити концерт, він буде там продовжуватися, мабуть, годину 20, я думаю, годину 30. Але є бажання його зробити таким напруженим, драматичним, щоб вийшли такий фух, щоб аж перезарядитися на всю подальшу осінь. Так, друзі, насправді перед ефіром, коли хлопці тут налаштовували свої інструменти, вони говорили між собою такі, а що ми будемо грати? І такі, та, який настрій буде, та й будемо грати. Мене насправді це вас дуже дивує, те, що я мало не вперше зустрічаю таких музикантів, які, ну, зазвичай не знають, що вони будуть грати, але при тому граєте дуже, не знаю, як це сказати, споріднено і відчуваєте один одного. І оце мене завжди вас теж дуже дивувало, як ви так, не знаю, зустрілись і от навчились от так сильно відчувати один одного. Бо ми якось не знаємо, що ми будемо грати, але ми знаємо, який має бути стан. Який має бути стан у нас і який має бути стан у вас, як у слухача і глядача. От це в очах читається, і ми це один у одного вже бачимо от з полузгляду, скажімо. Це зовсім інша музика, яку ви звикли слухати, я впевнена, тому вам слово. Слухаємо вас. Thank you.
Друзі, ви слухаєте Київ ФМ. В нашій студії наживо грають Павло Фрумін та Стас Галайдюк. І я не хочу більше нічого говорити, тому що під таку музику хочеться десь сидіти в парку, обійматись, цілуватись, насолоджуватись цією осінню. Ну, клас. Або в концертному залі у будинку актора 1 жовтня в п'ятницю о 19:00. Ярославі Вал 7. Ти знаєш, от щойно ми грали, і ну навіть на початку пісні я якраз подумав, що ми ж часто позиціонуємо свою музику. Ну, ми вживаємо слово джаз досить часто. І ну, бува таке, що нам якби нас попрекають тим, що ви ж не джаз. В чистому виді ми не джаз, але в нас є два пункти, чому ми джаз. По-перше, тому що ну, у нас є в репертуарі досить багато джазових стандартів. Власне, один з них був щойно це. Autumn Leaves чи Le Feu Mort, ну, джазовий стандарт, який співав Іо Монтан, Нет Кінг Кол, і взагалі всі джазовики, жоден джазовий концерт без нього не відбувається. А по-друге, і найголовніше, це те, що до попередньої нашої, до того, що ти казала, це стан, це імпровізація повністю не скільки в нотах, хоча вона є в нотах, вона є в формі, є в нотах, є в гармонії, але здебільшого ця імпровізація відбувається по, скажімо, по стану, по тому меседжу, який несе. От зараз, ну, зараз ми зіграли дуже по-осінньому, от конкретно, але її ж можна зіграти по-весінньому, її можна зіграти більш качово, більш... менш драматично, можна більш. І от якраз саме тому, що ми не скільки знаємо стан людей і свій стан, ми скоріше його ловимо. Тому що я не знаю, який буде стан у нас в п'ятницю ввечері. Це, я кажу, буде ну, такий густий драматичний концерт, бо в мене зараз такий настрій. А який він буде в п'ятницю, хто його знає? Ну і який буде глядач? Тому може взагалі буде навпаки такий легенький, як хвилі, знаєш, концерт. Хто знає? Я вас слухаю і розумію, от я розумію, про що ти говориш, але для мене це все одно якась магія. Відчувати людей, відчувати так сильно свій стан, тому що не завжди ми розуміємо, що ми відчуваємо, і можемо це якось транслювати. І навчитися це транслювати через музику, і відчувати інших людей, і давати їм цей настрій музичний, якось, не знаю, саундтрек до настрою створювати, ну це дуже прикольно. Саундтрек до настрою. Треба я собі... зазвичай кажу саундтрек до життя, а саундтрек до настрою, да. Як, от, ви пам'ятаєте якісь моменти, коли вам не вдавалось це? Чи вас навпаки це пішло одразу? От така ваша музична історія, коли вам це вдавалось легко, одразу, чи були реально факапи, коли ну не складалось. От грали те, що не відчували, або дивилися в зал на своїх слухачів і розуміли, що не резонує. Слухай, ти знаєш, от я щось зараз не можу навіть згадати такої історії, щоб ми не резонували з глядачем або один з одним. От якось завжди ловився цей стан. Музика ж це ж є якась магія, та? І якщо ти нею вже займаєшся, то ти, ну, в принципі... Чародій. Я вважаю, що ти повинен вміти цю магію видобувати з людей, з інструмента. А можете описати, от, не знаю, як правильно навчитись слухати музику? От як відчувати оцей, ну, напевно, та, от як навчитись слухати музику? Просто колись я зрозуміла якийсь момент, що я не вмію слухати музику, особливо там якісь класичні твори. І я вже потім до того йшла, я вже себе вчила це слухати, чути, відчувати. Чи можете мені і нашим слухачам дати якихось таких кілька мікропорад, як навчитись, от, зокрема, таку музику слухати? На олівець поставити це питання. Я трошечки доповню попереднє питання стосовно наших якихось факапів. Я пам'ятаю, вони були, але суть була в тому, що вони були дуже короткочасні. Це навіть були концерти вже, не ресторанні виступи, а концерти, коли ми ще тільки починали їх давати, і ми там перші концерти імпровізаційні робили, а далі ми такі, ні, давай продумаємо план і зробимо концерт ось такий. Ми хотіли зробити концерт в стані більш такому легенькому, такі свінги якісь, ну, щоб такий позитивчик, знаєш, був. І ми намагалися якийсь час, декілька пісень ми так і робили, але я відчуваю, ну, не заходить, ні мене не впирає, ні Пашу не впирає, ні глядача. І концерт іде ок, нам аплодують, навіть хтось там кричить браво, але ти розумієш, що він якийсь не, ну, він не повноцінно, нема цього якогось... Не наповнений він. Да, він такий поверхній, він не глибокий.
І в якийсь момент такий, все, коротше, ні, не кана. І ми починаємо грати взагалі те, що ми взагалі не хотіли грати, якісь балкани, щось велить. І все, і концерт перевертається повністю, і починається, у нас волосся дибом, у нас ми повністю мокрі, глядач такий самий, і концерт закінчується на ура. Тобто ми просто зрозуміли, що... Після того ми зрозуміли, що ми більше заплановано не будемо робити. Ми будемо якраз іти за своїм станом, а не за якимось сценарієм. Це от до попереднього. А до твого питання, як слухати музику, мені здається, що вчитися цьому, я не знаю. Я, наприклад, класичну музику теж майже не можу. Окрім Шопена, я взагалі нікого не можу слухати майже. Мені здається, що... Треба не вчитися її слухати, а музиканту треба вчитися так грати, щоб глядач, який не має відношення до музики, щоб йому було кайфово, він слухав і він відчував. Мені здається, що тут повністю все залежить. Якщо ти можеш прийти на будь-яку... Публіка дура — це не про нас взагалі. Публіка розумна, публіка хаває все те, що смачно. Те, що не смачно, вона не хаває і правильно робить. І якщо тебе не хаває публіка, ну або щось міняє, або не займайся музикою. Тому... Ти кажеш, не вмієш слухати. Я зараз грав, дивився на тебе. Що ти вже гарно виходиш? Я вчилась, я довго цьому вчилась. Щоб навчитися слухати музику, треба її просто слухати. Брати і слухати всю фірму, яка є в світі. Це як з книжками. Є такий в Росії Дмитрій Биков, письменник, журналіст. Дуже крутий чувак, мені дуже подобається. І... Він в школі викладає літературу, і взагалі література — це його життя. І його часто йому задавали питання, як навчити дітей читати, як їх... Він каже, та не треба їх вчити, не треба їх примушувати. Не хочуть — хай не читають. Або як примусити читати книгу від початку до кінця, не пропускати. Він каже, не треба. Якщо вам скучно, пропускайте. Якщо ви читаєте «Війна і мір», і там якийсь опис битви чи чогось скучно, пропускай. Читай тільки те, що тобі цікаво. Все. Так само так з музикою. Да. Якщо тобі не заходить Бах, окей, не слухай Баха, слухай те, що тобі заходить. Але головне, щоб це було якісно і ти це розумів. Це все фігня, що типу, якщо ти розумна, освічена, культурна людина, ти маєш слухати Моцарта, Баха, ще когось. Ти маєш слухати тільки те, що робить тебе, твій стан прикольнішим, кращим. Все, якщо це Шопен, слухай Шопена, якщо це джаз, слухай джаз, якщо це рок-н-рол, окей, якщо це поп-музика, клас. Я прихильниця думки про те, що потрібно бути відкритим взагалі будь-яким досвідом, взагалі все, що тобі трапляється на життєвому шляху, бути відкритим до цього і намагатися це сприймати. Я нещодавно ходила на один захід, якось він так називався, щось там типу інтелектуальний там бранч, щось таке, і це було в музеї Грушевського, це було в стилістиці 20-х років, там були якісь лекції про українську інтелігенцію, і, зокрема, ввечері був концерт класичної музики. Не пригадаю авторів, які грали, але там прям стояло, фортепіано стояло, і чуваки грали от прям суперкласичну музику. Ну, це був неймовірний досвід, от правда. Я не пригадаю, коли я вже була в останній філармонії, але послухати класичну музику, послухати її наживо. І коли ми розсідалися, то так, люди вже сідали, і ми такі, ой, щоб нам вистачило місця. Я така, для чого нам дивитися, нам треба головне слухати, ми можемо десь там збоку стати. А потім я зрозуміла, що дивитись – це так само дуже велика частина цього досвіду. І бачити цих музикантів, які грають оцю класичну музику зі всією цією експресією, все, що вони переживають, це було от прям дуже класно. Тому, друзі, в п'ятницю рекомендую вам піти в будинок актора і подивитися, як хлопці грають. Бо мені в студії тут все видно. Якщо ви нас зараз слухаєте, потім можете знайти на Ютубі і подивитися, тому що це дуже класно. І обов'язково прийти в п'ятницю на 19-ту годину в будинок актора і послухати хлопців наживо. А поки ви ще не там, можете послухати зараз в ефірі Київ FM.
Це вечірнє шоу про муз на Київ.ФМ. Я не можу перестати посміхатись. В мене мурашки по шкірі, всередині аж дух перехоплює. В нас в студії грали Стас Галадюк та Павло Фрумін. Хлопці, я вам така вдячна. Просто не можу словами це описати. Дуже приємно. Це неймовірно. Круто. Для наших слухачів, тих, хто вас вперше чує, я з вами втретє спілкуюсь в цій студії, і хтось думає, можливо, о, такі класні музиканти, напевно, їм це на голову впало, вони народились з інструментами в руках, і от все життя в них так пройшло. Я-то знаю цю історію, що не все так просто було. Розкажіть нашим слухачам, коли стався оцей момент, коли ви зрозуміли, музика – це там велика частина мого життя, я не йду в офіс, я буду грати, і цим я буду заробляти на життя. Ну, знаєш, якщо стосовно мене, то я все життя, от з самого маличку займаюся скрипкою, і якось... В тебе в дитинстві не було оцього, коли батьки заставляли, і ти звісно, такий, не хочу? Звісно, було, ти що? Звісно, було, я в житті не думав, що я буду музикантом. Я думав, все, закінчу цю школу, і все, хай пилиться ця скрипка собі десь на шафі. Потім якось потрапив в Карпенка Карого, займався зовсім іншим, займався звукорежисурою, але паралельно, знаєш, навчався на скрипці все ще чомусь. І якось в якийсь момент як щось щолкнуло, і все, я зрозумів, що я більше не можу без цього, і от більше жодного дня не було так, щоб я не займався музикою. От завжди до неї повертався. Там якийсь був період, коли я 2 тижні, по-моєму, працював десь в офісі якимось івент-менеджером чи щось таке, ну я... В кінці кінців не витримав, просто пішов звідти, навіть не забираючи зарплатню, тому що ну, не моє, а от це прямо кликало завжди. Я от слухаю тебе і розумію, наскільки важливо чути оцей внутрішній свій голос і не боятись покинути все, не боятись покинути стабільну роботу, де кожного місяця платять зарплатню, і ти просто ходиш ну, на роботу, тому що треба. А є от така штука, як покликання умовне. І як важливо його навчитись чути у власному житті? Дуже важливо, дуже важливо. Я вважаю, що мені дуже пощастило, що зі мною так сталося, що мені не довелося довго думати, щоб якось щось шукати. Так просто сталося, що от, воно саме мене знайшло. Клас. Мені здається, чути не важко, тому що діпресуха, вона є дуже добрим таким підсилювачем звуку, добрим мікрофоном. Знаєш, коли тебе накриває діпресуха протягом півроку чи року, і ти розумієш, що ти робиш взагалі не те, що тобто, в мене є знайома, яка познайомилася зі мною, коли я займався музикою. У мене інший проект був, я в театрі ще працював. А потім я з музики на 2 роки пішов, і вона мене бачила не на кінці цих 2 років, а мабуть, може, ну там в перші півроку. Да? Тобто, коли я ще більш-менш ще не крайня межа була цієї депресухи. Але вона каже, ми раз з нею бачились, вона каже, ти такий галімий був. Каже, тобі не можна не займатися музикою, тому що, в принципі, ну, ти якийсь, каже, мрачний, нудний і так далі. Ну і дійсно, ти якийсь час ще можеш займатися не музикою, а потім твоє покликання, воно... це ж не те, що знаєш, що в тебе якась є якийсь голос зверху, що ти музикант від Бога. Ні, це не так, але просто ну, ти це любиш, і якщо ти цим не займаєшся, ну тобі стає погано, ти... Тебе взагалі не радує життя, взагалі не радує твоя робота. Тобі просто хочеться грати. І я коли повертався після цієї паузи з музики, в мене просто було трошечки збережень фінансових. Ми там познайомились з Пашою, почали грати, і я просто сам собі сказав, де і комусь, мабуть, я сказав, що поки в мене ці збереження не закінчаться, я ну, буду грати, тому що я більше не можу там працювати в кав'ярні, чи в ресторані, чи, ну, чи будь-де. Я хочу грати. І поки в мене є ця можливість, я буду. Закінчаться гроші, піду на роботу. Ну, а потім так вийшло, що гроші не скінчились, і я почав, ну, ми одразу почали заробляти. Нам одразу почало подобатись один з одним грати, і людям це з першого дня зайшло. Тобто ми починали, нас там запросили, ми мали зіграти один раз, 40 хвилин. А по завершенню ми самі зрозуміли, що ми хочемо далі грати, що я більше не піду. І до нас підійшло керівництво цього закладу і сказало, давайте грати на постійній основі. Це ще було там 100 років назад. Ну і власне все, отак воно і пішло. Так що тут не важко чути. Тут... Тобі або погано без цього, або ні. Да. Я заслуховуюсь вам. Насправді, твою історію я дуже часто згадую, і коли в мене десь особисто опускаються руки, мені здається, що щось я не тим в житті займаюся, десь щось не так.
я от собі згадую тебе постійно, і я якось розумію, що в принципі, ну, життя якась така дивна штука. І тут можливо все. І якщо справа, якою ти займаєшся, тобі відгукується, от якось через там складнощі, я впевнена, що у вас так само було, і складно, і не класно, і не качало, і не вдавалось, і ще якісь штуки, але все одно, попри ці всі терни, йдете до зірок. Я часто тебе згадую, дуже воно мене надихає, і десь я розумію, що, можливо, не все так погано, як мені принаймні здається. Гроші ще не закінчились. Я кожен рік собі придумую нову професію. Оце під кінець осені, начало зими, я кожен рік собі придумую, чи масажист, чи ще хтось. Це так на два дні, а потім займаюся музикою. Потім повертаюся назад. Я тільки цей раз я вже музику не кидаю. Це я просто так, ну, треба ще освоїти щось, а потім... Бувають моменти просто, коли у нас був момент два роки назад, якийсь, ну, там, затяжний, перед тим, як почати давати вже концерти, ми довгий час, понятно, що грали на вулиці, грали на корпоративах, закладах, але концертів сольних не було, якось у нас не було впевненості, що ми це можемо, ми навіть не розглядали цей варіант. І я пам'ятаю, це був такий період трошечки якогось тупіка, тому що ти не розумієш, а що далі? Uh-huh. Ми вважали, що в Україні інструментальної сцени нема, що концерти давати нереально, а ми до шоу-бізу не маємо ніякого відношення, поймати нас крутити не будуть. І я пам'ятаю, був якийсь тупік, що робити не було ясно. А потім ми дали перший концерт, він вийшов дуже прикольний, був аншлаг, і ми зрозуміли, що окей, можна давати концерти, а значить можна рости. Можуть рости зали, можуть рости кількість міст, в яких ти даєш, і кількість країн, і фестивалі, і так далі. То, ну, а коли ми вже стали на цю стезю, то тут уже не початий край роботи. Тут нема коли, щоб руки опускалися. Це був той момент, коли, ну, як не спробуєш, не будеш знати, вийде чи ні. Так, тобто тут завжди потрібно пробувати. Клас, мене це дуже надихає, такі історії. Але ти обмовився так краєм про депресію. Ну, ні, це я так сказав, що депресуха. Мені здається, що в мене депресії ніколи не було. Я, мабуть, не схильний. Я все-таки такий більш оптиміст, знаєш. І в мене є якась така віра, ну, що... Якби це так, щоб не було пафосно. Та можеш пафосно. Ну, не те, що визбраності, але мені здається, що якось, що я роблю все більш-менш правильно. Ну, напрямок правильний. В нас є помилки, але, ну, плюс-мінус ти займаєшся своєю справою, тому в мене є відчуття, що вселенна мене не кине. Якось так. І тому в мене депресухи ні. Але цей період, коли я дійсно не працював, ну, не займався музикою, півроку мені ще було ок в кав'ярні робити, а потім вже воно якось, ну, такий, постійно. І, знаєш, я приходив на роботу, і мені вже не подобалось. Тобто я сидів, наприклад, зранку відкрив кав'ярню, вихідний день. Вихідний там у нас мало було дуже людей. Дві години нікого немає, через дві години йде перший клієнт, і ти такий... знаєш, і він... Доброго дня, будьте ласкаві, там мені еспресо з молоком. Хороша. Ну, тобто, ведеш себе як повне мурло. Ти б це розповідаєш, в мене просто є один дуже хороший знайомий. А я думаю, що в мене є такий. Який працює в кав'ярні. І коли я часом до нього заходжу, ми там, ти може спілкуємося, хтось до нього йде, і він такий... І ці очі, знаєш, повертаються просто максимально. Так, я розумію, про що ти, але якось так хочеться підсумувати. Друзі, якщо відчуваєте, що, ну, не качає десь, щось не то... Спробуйте зайнятись чимось зовсім іншим. Тим, що чим ніколи не займались. Та вдруг воно раптом десь відгукнеться, раптом десь аукнеться. І, можливо, це те, чого вам на сьогоднішній момент не вистачає. Те, чого б хотілося б спробувати в житті. Бо життя в нас одне, і потрібно експериментувати з цим всім. І поекспериментувати ви можете в п'ятницю о 19 годині в будинку Актора послухати неймовірну музику, яку сьогодні Стас Галайдюк та Павло Фрумін грають наживо в студії «Київ-ФМ». Thank you.
Стас Галайдюк та Павло Фрумін сьогодні грали на Київ-ФМ. Друзі, я маю надію, ви отримали таке ж задоволення, як і я, але впевнена трошки менше, тому що мені пощастило хлопців слухати і бачити прямо в цій студії. Але якщо заінтригували вас, то побачимось в п'ятницю о 19:00 в будинку актора. Маєте можливість послухати хлопців наживо повноцінний концерт. Я дякую вам, що ви прийшли. Це було неймовірно класно. Мені завжди ефіру мало, щоб наслухатись. Але... Дуже-дуже швидко пролітає час так. Взагалі. Але... Я взагалі думав, що ще може екватор ефіру. Реально. Так, дякую вам. Це було неймовірно класно. Дякуємо тобі. Кожен раз реально дуже приємно, дуже цікаво спілкуватися, дуже приємно. І грається, стосовно стану, грається в тебе в студії дуже класно. Клас, рада. А ми хочемо, в свою чергу, вам, дорогі слухачі, ще раз нагадати, так, що ми вас чекаємо 1 жовтня в будинку актора. Квитки ви можете придбати на karabas.com.ua. Також можете підписатися в інстаграм на сторінку Фрумін, нижнє підкреслення Галайдюк латиницею. От, ну або побачити нас на вулицях міста Києва. Так що чекаємо на вас. Давайте зробимо цей вечір п'ятниці найкращим. Довго думав. Ви слухали Київ-ФМ. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ-ФМ.